Джо Байден сказав губернаторам-демократам, що йому потрібно більше спати, і він припинить планувати заходи після 20:00. Так, вам не почулося, велика політика зараз говорить про сон американського президента і його потенційні проблеми із ним. Про це пише видання CNN. Ці зауваження, про які вперше повідомило видання The New York Times, прозвучали, коли 81-річний Байден намагався запевнити групу з понад 20 лідерів штатів у своїй здатності перемогти колишнього президента Дональда Трампа в листопаді та ефективно керувати країною ще 4 роки. Коментар Байдена розчарував кількох губернаторів у залі, повідомили джерела CNN, і є однією з причин того, що деякі учасники були розлючені заявою про лояльність та ентузіазм від них, поширеною кампанією Байдена в четвер. Білий дім не коментував слова президента. Помічник передвиборчої кампанії Байдена стверджував, що окрім підготовки до дебатів протягом тижня після 2 поїздок до Європи, Байден був зайнятий годинами офіційної роботи на додаток до годин передвиборної роботи. Президент Джордж Буш лягав спати о 9, а президент Барак Обама готував вечерю о 6:30, сказав речник кампанії Байдена Кевін Муньоз. Звичайні президенти дотримуються балансу, і Джо Байден теж. Навряд чи такої строгості дотримується Дональд Трамп, який витрачає половину свого дня на розмови про плани, які можуть спричинити рецесію, а іншу половину – на гольф. Байден також пожартував над губернаторами. «Зі мною все добре, але я не знаю про свій мозок». Джен Омелі Ділон, голова кампанії Байдена, сказала, що президент явно пожартував. Після поганої роботи Байдена під час президентських дебатів CNN минулого тижня писала про те, що деякі демократи почали закликати президента вийти з перегонів, змусивши Білий дім з усіх сил намагатися переконати скептиків у партії та виборців. У наступні дні офіційні особи адміністрації надавали заплутані та суперечливі пояснення, коли намагалися виправдати виступ, який посилив занепокоєння виборців щодо віку Байдена. Сам же президент у четвер заявив, що має намір залишитися в перегонах, сказавши військовослужбовцям та їхнім сім'ям, що залишиться. Байден – найстаріший президент в історії США, роками стикався з питаннями щодо свого віку та здоров'я. Вони досягли вершини під час дебатів, коли він подекуди звучав хрипко і часом нерозбірливо, пише CNN, через що Трамп, який лише на 3 роки молодший за Байдена, виглядав більш підтягнутим, роблять висновок журналісти. Згідно з опитуваннями CNN, більшість спостерігачів за дебатами визнали колишнього президента переможцем протистояння. Результати дебатів Байдена відкрили шлюзи для більш ретельного вивчення та звітності про здоров'я президента, причому джерела описували погіршення його психічного стану. Раніше цього тижня газета New York Times повідомила, що прогалини президента зросли та викликали більше занепокоєння, причому джерело видання повідомило, що підготовка Байдена до 6-денних дебатів у Кемп-Девіді почалася не раніше 11-ї години ранку, і що президент начебто отримав час для сну кожного дня. Прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр ухилилася від запитання під час брифінгу в середу про те, чи спить президент щодня після обіду, але вона наголосила про часовий пояс і в тому від подорожей як пояснення поганих виступів Байдена на дебатах. На тлі зростаючого тиску щодо виходу з перегонів і зростаючого занепокоєння щодо того, чи зможе він відслужити ще один термін, CNN раніше повідомляло, що Байден приватно висловив думку, начебто наступні дні будуть критично важливими для того, аби зрозуміти, чи зможе він зберегти свою заявку на переобрання. Я також додам, що президент США Джо Байден повідомив, після дебатів він пройшов медичний огляд і почувається добре. Про це раніше писало видання «Політико».